Генеральна прокуратура порушила нові справи проти свого колишнього очільника та його сина. Віктору Пшонці, окрім зловживання службовим становищем, привласнення та розтрати майна, також інкримінують заволодіння бюджетними грошима в особливо великих розмірах у період з 2010 по 2014 рік. Також у ГПУ сьогодні повідомили, що український бізнесмен і голова наглядової ради групи ВТЕК Сергій Курченко оголошений у міжнародний розшук. Загалом вже від початку року прокурори почали значно активніше боротися із корупцією в економіці та державних закупівлях. І розпочали понад 2000 проваджень, за якими вже відшкодовано 2 мільярди гривень. Найбільше зловживань виявлено у «Нафтогазі», «Укрзалізниці», «Держрезерві», Міністерстві охорони здоров'я та під час приватизації Межигір'я. Особливу увагу прокурорські перевірки приділяють і правоохоронцям, які безпідставно переслідували євромайданівців. Розпочато понад 60 кримінальних проваджень відносно працівників міліції, які фальсифіцировали матеріали адміністративних справ, які були розглянуті в судах.